У Європі в розпалі сезон карнавалів. Один із них – битва апельсинами – відбувся в Італії. Учасники свята буквально закидали одне одного помаранчами. Вважають, що запекле побоїще цитрусовими сталося колись під час повстання селян проти феодалів. Але місцеві полюбляють іншу легенду – про красуню Віолету, яку врятували, закидавши охорону апельсинами. Тож сил та помаранчів на святі не шкодують.